12 ліпеня розпочинається прийом документів у ВНУ. У пунктах тестування стартував процес видачі сертифікату ЦТ. За тим, як вищі і середні спеціальні навчальні установи виконують порядок прийому документів, проведення уступних екзаменів і залічення абітурієнтів, по традиції будуть сачити спеціалісти КДК. У контролюючому відомстві сподіваються, що і цей етап уступної кампанії пройде на високому організаційному рівні. Так, по оцінці спеціалістів КДК, тестування пройшло спокійно і організовано. Комиссией отмечена явка абитуриентов достаточно высокая, свыше 93%. Наибольшая явка отмечена на русский язык, на географию порядка 86%. И с 12 июля уже осуществляется прием документов в ВУЗы. В связи с этим в комитете будут работать телефоны горячей линии, на которое можно сообщить недостатки и нарушения работы предметных комиссий, экзаменационных комиссий.